Українці не дуже люблять і побоюються змій. Дехто називає їх гадами та навіть вбиває, якщо помічає на дачі. Однак насправді змії – переважно миролюбні істоти, якщо вміти з ними співіснувати. Сьогодні ви дізнаєтесь, яких змій можна побачити в Україні, кого можна сплутати зі змією і що робити, якщо плазун вас укусив. Змії в Україні можна зустріти з березня по жовтень. Якщо осінь тепла, навіть у листопаді. А під час холодів ці плазуни зимують по норах, підвалах у землі. У народі можна почути, що є змії отруйні та неотруйні. Але це неправильно. В Україні мешкає 10 видів змій, і серед них немає жодної смертоносно отруйної. Зокрема, 5 видів полозів – це великі змії, які можуть бути агресивні, але не мають отрути. 2 види вужів, 2 види гадюк і мідянка звичайна. Ще ми маємо 2 види безногих ящерок, які зміями взагалі не є, але виглядають дуже схоже, і людина може сплутувати їх зі змією. Найпоширеніша змія на території України, яка трапляється поблизу води – вуж звичайний. Харчується переважно амфібіями, інколи може споживати рибу або дрібних гризунів. Зазвичай вуж сірого кольору без візерунків, але інколи може мати якийсь візерункоподібний елемент. Головна ознака – жовті вушка на голові, які присутні майже у всіх звичайних вужів. Вони можуть бути білуваті, помаранчеві, навіть блідо-червоні. Якщо за головою 2 жовті плямки – це ознака того, що перед вами звичайний вуж. Вужі люблять озера, річки, копанки, болота й інші місця, де є вода. Також їх можна зустріти у сараях чи погребах, на дачі, якщо садиба поблизу води. Вуж водяний. Як ви вже зрозуміли з назви, він мешкає у воді та біля берега. Харчується рибкою, дуже миролюбна тварина. У водяного вужа є варіації кольору, може бути сірий, темно-бурий, оливковий. Він не має жовтих вушок, а натомість дуже виразний шаховий малюнок. Він має рожевувате черево. Також воно може бути червонувате, жовтувате, але такий візерунок черева точно означає, що перед вами вуж водяний. Через шаховий візерунок його часто називають шаховою гадюкою. Насправді в Україні такої гадюки немає. В обох вужів є така характерна захисна реакція. Якщо ви спробуєте його спіймати, вони починають прикидатися мертвими. Можуть пустити трохи крові з рота, викручуватись, висоплювати язика, випорожнюватися, дуже сильно смердіти і робити усе, щоб ви, як потенційний хижак, передумали мати з ним справу. Усі ужі – це миролюбні та неотруйні змії, які ніколи не нападатимуть, якщо ви не будете їх чіпати. Мідянка звичайна. Вона має візерунок з темних цяток, схожий на шаховий, проте ці цятки швидше мають вигляд 2 рядів. Але у воді ви їх не зустрінете. Характерна ознака цього виду – візерунок на голові, що нагадує корону. Не дивно, що латиною мідянка називається «Coronella austriaca» – австрійська корона. Колір мідянки може бути сірий, мідний, коричневий. Мідянка – герпетофаг. Вона харчується іншими зміями та ящерками і людиною не цікавиться. Мідянка теж миролюбна, хоча значно агресивніша, ніж вуж, і може вкусити. Але отрути не впорскує і, відповідно, достатньо буде звичайної обробки рани антисептичним засобом. Полоз сармацький. Сармацькі полози – це великі змії, довжина яких може становити 1,5-2 метри. Цей вид має живіт жовтого кольору, смугастий візерунок і широку масочку через обличчя. Зазвичай сармацький полоз мешкає на півдні. Багато полозів живе на Дніпропетровщині, Миколаївщині, Запоріжжі й Донеччині. Під час загрози ці змії імітують поведінку отруйних змій. Шиплять і показують, що до них не треба наближатись. Але зазвичай намагаються просто втекти від людини і жодної небезпеки не становлять. Полоз візерунковий. Візерунковий – це найменший з наших полозів. Мешкає на Донеччині та Луганщині, трохи заходить на Харківщину. Він має поздовжні світлі смуги, візерунок на голові і сіруватий або рудуватий колір. Візерункового полоза можна інколи сплутати з мідянкою, але у неї менші плями. Полоз леопардовий. Леопардовий полоз – це єдиний з наших видів, у якого є великі червоні плями по тілу, що нагадують леопардовий візерунок. Цей полоз невеликий і мешкає тільки на південному березі Криму.
жовточеревий або каспійський полос. Одна з найбільших змій. Є інформація про екземпляри близько 2 метрів довжиною. Цей полос однотонний, може бути оливковим, сірим, коричневим, але має жовте черево. Мешкає на півдні майже там, де й сарматський, тому їх можна сплутати. У них обох жовте черево, але на відміну від сарматського полоза, у жовточеревого немає жодного візерунка. Він повністю однотонний. Полос лісовий. Лісовий полос або ескулапів полос – велика однотонна змія коричневого кольору. Може мати коричнево-чорне запарлення з білуватим черевом. Цей вид не перетинається з жовточеревим полозом. Кілька особин фіксували на Миколаївщині, але переважно він мешкає на Закарпатті, Львівщині, Буковині, Тернопільщині, Вінниччині, Івано-Франківщині. Усі 5 видів полозів занесені до Червоної книги України. Їх треба берегти і в жодному разі не можна вбивати. Усі вищезгадані змії не отруйні. Для них характерна ще одна спільна ознака – кругла зіниця. А гадюки – єдині змії в Україні, у яких зіниця вертикальна, і саме вони є отруйними. Але їх не вважають смертельно отруйними. Гадюки дійсно вводять отруту при укусі з усіма неприємними наслідками. У дуже рідкісних випадках людина може померти від алергії або ускладнень, пов'язаних із неправильним лікуванням або загального погіршення станом здоров'я. Але якщо правильно поводитись і вчасно звернутись до лікаря, потерпілий легше перенесе наслідки укусу. Гадюка звичайна. Гадюки не обов'язково сірі з чорним зіпером. Можуть бути коричневі, майже чорні, голубуваті, і в усіх є зигзаг. У чорних гадюк його майже не видно, але якщо ви зустріли повністю чорну змію, найімовірніше – це гадюка меланіст або гадюка Нікольського. Гадюка Нікольського – це підвид гадюки звичайної, занесений до Червоної книги України. Зазвичай дорослі особини суцільно чорні, низ кінчика хвоста жовтуватий. Гадюки харчуються дрібними гризунами, іншими рептиліями, амфібіями, маленькими птахами. Гадюка степова. Гадюка степова поширена в степу, у лівобережних регіонах. Останнім часом цей вид реєструється і на правобережжі, але це поодинокі випадки. Характерною ознакою обох видів гадюк є зигзагоподібний візерунок вздовж спини. В Україні водяться цікаві істоти, яких іноді плутають зі зміями – безногі ящірки. Жовтопузик. Жовтопузик в Україні живе виключно в Криму. Пам'ятаємо, що є змія жовточеревий полос, а це жовтопузик. Вони дуже схожі на змію, але морда – як від ящірки. Цей вид занесений до Червоної книги України. Веретильниця. Для неї характерний тупий кінець хвоста і також голова ящірки. У самців веретильниці є блакитні плямки по всьому тілу, а самиці – однотонні. Веретильниці блискучі та гладенькі, на відміну від змій, не становлять жодної небезпеки. При зустрічі з людиною намагаються втекти, але їх інколи плутають і вбивають, хоча сенсу в цьому немає. Що робити, якщо вкусила змія? Пам'ятайте, найкраща стратегія при зустрічі змією – обережно оминути її, не підходити і йти своєю дорогою. Змії самі по собі ніколи не нападають. Вони нападають виключно в рамках самозахисту. Якщо ж ви таки наступили на змію і вона вас вкусила, важливо правильно діяти і якомога швидше звернутись до лікаря. Найголовніше – це не панікувати. Повідомити інших, якщо хтось є поруч. Обов'язково зніміть усе з кінцівок. Обручки, каблучки, браслети, пов'язки, взуття тощо. Тому що місце укусу, особливо якщо це кінцівка, набрякне. Викликати швидку або прибути до лікарні. Можна прикласти не тугу антисептичну пов'язку, щоб уникнути зараження. І пити багато води. Через наслідки укусу у вас буде сильне зневоднення, тому треба багато мочитися і пітніти, щоб продукти розпаду виходили з організму. І МОЗ, і герпетологи радять вжити антигістамінний препарат. Ніхто не застрахований від алергічної реакції на компоненти отрути. Що не можна робити? Не можна кудись бігти, робити забагато рухів. Отрута вже в організмі. Від вас залежить, як швидко вона пошириться кровотоком. Якщо ви будете бігати і панікувати, це станеться швидше. Вбивати змію, якщо вона вже вкусила, просто марно. Головне – відійти від плазуна. Вживати алкоголь. Не додавайте в організм отрути, коли він вже бореться з однією. Припікати місце укусу. Це не допоможе, але крім укусу ви будете ще лікувати опік.
Категорично не можна накладати тугу пов'язку і турнікет. Отрута розподіляється на вагу тіла. Якщо ви накладете тугу пов'язку на кінцівку, ви локалізуєте кровотік в самій кінцівці. Замість того, щоб розподілитися на 50-70 кілограм ваги, воно розподілиться тільки на кілька кілограмів руки. Може розвинутись гангрена, і це загрожує втратою кінцівки. Займатись самолікуванням. Людина не завжди може розпізнати, чи отруйною була змія. Тож важливо правильно знезаразити рану і отримати симптоматичне лікування. Обов'язково зверніться по медичну допомогу якомога швидше. І ні в якому разі не висмоктувати отруту, адже ви можете отримати алергічну реакцію та набряк верхніх дихальних шляхів. Отож, друзі, змії – це не лише небезпека, але й важлива частина нашої екосистеми. Поважайте природу, будьте обережні, і тоді зустріч з цими створіннями не стане для вас фатальною. Пам'ятайте, що знання – це сила. Підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі в наступному відео.